Так сталося, що в Україні я опинився на наступний день після смерті Жизневського. І саме це було причиною для того, щоб сюди приїхати. 23 січня я з того часу перебуваю в Україні. Так сталося мій льос особистий, що саме через цю подію, яка з'єднала наші два народи кров'ю, сьогодні безліч білорусів тут, які відстоюють нашу спільну справу, спільну ідею свободи і незалежності. Так сталося, що у нас ворог спільний. Це большевістська неосовкова імперія зла, яка і до гету тягне свої каптюри до наших республік, до наших народів і держав. І символічно то, що смерть наших білорусів, смерть на революції, на війні, є справжнім єднанням кров'ю наших націй. Я впевнений, що тільки разом, тільки змагаючись плечо до плеча, ми зможемо відстояти наші огульні ідеали свободи. Тому я вдячний всім, хто сьогодні прийшов. Так сталося, що я з Михасем Жизневським познайомився набагато раніше, чим події Майдану відбулися в Україні, на яких він і загинув, під час яких він загинув. Особисто я познайомився з ним, коли ми брали участь у так званій п'ятидневній війні поміж Грузією і Російською Федерацією. Там ми з ними познайомились в городі Горі. Він завжди був усміхнений. Навіть коли нас бомбила російська авіація, це справді страшно. Він завжди був усміхнений, завжди мог підбадьорити тих, хто поруч. Таким я завжди пам'ятаю, він щирий, відданий білоруській справі білорус. І ми всі, хто його пам'ятає, повинні рівнятися саме на їх. Бо саме вони варті того, щоб їх пам'ятали, а не ці нові нав'язані нам пропаганди, це комуністичної або Лукашенківської Павліки Мороза і всякі інші наволочники, які зважаються героями сучасної Білорусі, Лукашенківської Білорусі. Але прийде час, і в Мінську буде вулиця або на проспект Михася Жизневського. Прийде час, і в Мінську буде вулиця Олеся Черкащина, який загинув тут уже під час російсько-української війни. І так буде, так станеться, бо з нами правда, з нами Бог. І ми переможемо. Живе Білорусь! Слава Україні! Дякую всім, хто прийшов.